Доля на багато років поєднала Марка Кропивницького з талановитою родиною Тубілевичів, яка дала світові цілу плеяду творчих особистостей. Старший з братів – актор і драматург Іван Карпенко-Карий Тубілевич, актори Микола Садовський і Панас Саксаганський, сестра Марія Садовська-Барілотті починали творчий шлях і тривалий час працювали спочатку в аматорських, а потім вже й у професійних театральних трупах разом з Марком Кропивницьким. Познайомилися Марко Кропивницький з Іваном Тубілевичем на початку 1860-х років у Бобринці. Кропивницькому було 22 роки, Тубілевичу – 17. Обидва на казенній, тобто чиновницькій службі. Єдиною розрадою для молоді у маленькому провінційному містечку тоді був аматорський театральний гурток. Марко Кропивницький з Іваном Тубілевичем стали його активними учасниками. Любов до театру на довгі роки окреслила коло їх спільних інтересів. Після проведення у 1865 році повіту з Бобринця до Єлисаветграда туди перебралося і чиновництво, в тому числі Кропивницький і Тубілевич. У Єлисаветграді брати служили. Іван – за секретаря міської поліції, Михайло – приставом, Петро – столоначальником повітової поліції. Всі ще були нежонаті. До нас на їзди довгенько проживав Марко Кропивницький. Він влаштував музичне тріо, сам грав першу скрипку, брат Іван – на другу, а Михайло – на віолончель. Грали українських пісень, що їх розклав на тріо Кропивницький. Марко Кропивницький у своїй автобіографії згадує. В Єлисаветграді я поселився в сім'ї Тубілевичів, батька Карпенка Карого, Садовського, Саксаганського. З Іваном Карповичем я приятелював і навіть спав з ним на однім ліжку. Опріч цих трьох ще було два Тубілевича – Петро і Мартин. Тут я задумав зорганізувати квартет. Сам я трошки треликав на скрипці. Почав я вчити Івана Карповича на секунді, а Миколу Карповича на віолончелі. Альта в нас поки не було. Коли сходились до нас товариші, то ми впоряджали вечеринку і обертались у бальних музик. Вигравали польки, мазурки, вальці, кадрилі. Потім їх дороги ненадовго розійшлися. Марко Кропивницький вийшов у відставку і як актор почав гастролювати із театральною трупою з Одеси. Іван Карпович Тубілевич, в подальшому відомий за сценічним псевдонімом Карпенко Карий, на той час уже був одружений з Надією Карлівною Тарковською, рідною сестрою Олександра Тарковського, в майбутньому учасника народовольчого гуртка, який збирався у будинку Тубілевичів, батька відомого поета Арсенія Тарковського і діда всесвітньо відомого кінорежисера Андрія Тарковського. На 11 років садиба на Знаменській у Єлисаветграді стає осередком українського культурного життя у місті. У будинку збиралася прогресивна міська інтелігенція, проводилися літературні та музичні вечори. У 1875 році кочове театральне життя знову приводить Марка Кропивницького до Єлисаветграда. Тут він заснував гурток аматорів сценічного мистецтва, улаштував у громадському зібранні кін, і тут під його орудою і режисерством почались вистави. Прибуток з вистав йшов на допомогу бідним учням. Діло було поставлене статечно. На тиждень ставили не менше, як дві вистави. Вистави йшли хороше. В Єлисаветграді був той театр, що й тепер існує. Тоді він належав Трамбицькому. В цім театрі завжди грала російська трупа та не видержувала сезону і, як звичайно кажуть, горіла. Після одної з таких пожеж в Єлисаветі залишився Кропивницький. Брат Іван запросив його до аматорського гуртка з платнею 150 карбованців на місяць. Ми з братом Миколою та з приятелем Грабенком не вилазили з клубу і допомагали Маркові Лукичу малювати декорації. Грунтували їх, варили клей.
Кропивницький дав згоду очолити театральний гурток до весни. Він мав широке коло обов'язків. Крім того, що виступав як актор і режисер, оркестрував музику для 12 інструментів, писав декорації, навчав аматорів-початківців. У 1875 році Марко Лукич взяв участь у першій постановці відомих вечорниць Петра Ніщинського, написаних композитором спеціально для єлисаветградських аматорів до їхньої вистави «Назар Стодоля». Емський указ 1876 року про заборону української мови поклав край виставам українського аматорського гуртка. Марко Лукич відновив театральну гастрольну діяльність у складі різних російськомовних труп. Повертаючись до Єлисаветграда під час коротких вакацій, Марко Кропивницький був бажаним гостем у будинку Тобілевичів. По суботах у Карпенка Карого часом збирались гості, українці, члени бувшого аматорського гуртка. Між ними і Марко Кропивницький. Тоді Надія Карлівна грала на роялі, Кропивницький на скрипці, а Михайло Тобілевич на басолі. А потім співали дуже гарно хором українських пісень. У 1880 році єлисаветградці написали широковідомого колективного листа історику літератури, етнографу, відомому російському журналісту, співробітнику журналу «Весник Європи» Олександру Пипіну з проханням посприяти скасуванню ганебного Емського указу 1876 року про заборону української мови, літератури і театру. У 1881 році безглузді заборони Емського указу, хоч і не у повному обсязі, були скасовані, що зрештою і сприяло створенню першої української професійної театральної трупи. У 1883 році Івана Тобілевича звільнили з посади секретаря поліцейського управління за політичну неблагонадійність. У складі української трупи він приїхав на гастролі, але в Новочеркаську на 3 роки був відданий під гласний нагляд поліції. І ще 2 роки під пильним наглядом прожив на хуторі Надія. Лише після цього, через 5 років, повернувся на сцену. Подальше життя Карпенка Карого з міським будинком не пов'язане. За заповітом батька, садиба відійшла у рід сестри Івана Карповича Марії. Марко Кропивницький і брати Тобілевичі певний час грали в одній театральній трупі, аж поки творчі шляхи остаточно не розвели їх по різних колективах. Але пам'ятаємо, всі разом своїм талантом вони створили те, що світові відомо як Український театр корифеїв. У 1995 році, з нагоди 150-річчя від дня народження Івана Тобілевича Карпенка Карого, в його будинку було відкрито літературно-меморіальний музей. У музеї зберігається прижиттєве видання твору Марка Кропивницького, вибрані твори, другий том 1903 року, а також оригінальні фотокартки самого корифея та його театральної трупи 80-х років 19 століття і листівна картка початку 20 століття із зображенням Марка Лукича. Велика частина музейної збірки – це матеріали театру імені Марка Кропивницького. Фото до вистав, програми, афіші і ескізи театральних художників до постановок театру Кропивницького. Також в музеї зберігається листування сина Марка Кропивницького Володимира з нашим письменником, краєзнавцем, педагогом Миколою Кузьмовичем Смоленчуком. Справа в тому, що Микола Кузьмович досліджував бобринецький і єлисаветградський період творчості Марка Лукича, який на початку 1960-х років ще був недостатньо відомий. Він написав листа сину корифея, і у 1959 році 15-річне листування почалося. Воно складається з 32 листів і 11 листівок. Багато матеріалів, які містяться в листах сина Марка Кропивницького, увійшли до творів Миколи Кузьмовича Смеленчука, присвячені Марку Кропивницькому, «Степи Полинові», «Ой, літав орел», «Марко Кропивницький та його рідний край».
Музей неодноразово створював виставки, присвячені Марку Лукічу Кропивницькому, проводив творчі вечори акторів театру імені Марка Лукіча в нашому музеї. А сьогодні він підготував віртуальну виставку «Марко Кропивницький і будинок Тобілевичів». Вона буде виставлена на веб-сайті нашого музею. Ми запрошуємо жителів нашого міста і гостей відвідати наш музей і ознайомитися особисто з цими цікавими матеріалами про Марка Лукіча Кропивницького.